Від аномальної спеки до злив з буревіями. Українці не знають, чого чекати від погоди, що ще готує літо 2018. Тепер же від негоди потерпає більша частина нашої країни. Через сильний вітер та дощі без світла залишилося 143 населених пункти у 6 областях – у Тернопільській, Львівській, Хмельницькій, Житомирській, Чернівецькій та Запорізькій. Непередбачуване літо. Погода змінюється чи не кожен день. Від аномальної спеки до потужних буревіїв зі зливами. Нещодавно погіршення погодних умов відчула на собі столиця. Десятки затоплених вулиць та підземних переходів. Тепер же від негоди потерпає більша частина України. Так, через пориви вітру та дощів без електрики залишились 143 населених пункти у 6 областях. Це Тернопільська, Львівська, Хмельницька, Житомирська, Чернівецька та Запорізька. Також у деяких областях шквальний вітер поламав дерева. Для прикладу, у Хмельницькій області знищено понад 150. Та головне, що дерева падають на будівлі, кабелі та машини. Тобто руйнують усе, що поруч. На сторінці міського голови Хмельницького Олександра Супрунюка у Фейсбук читаємо. Пошкоджені лінії електропередач. 5 кабелів на будинки потрібно ремонтувати. Пошкоджено кілька тимчасових споруд комерційного призначення. Пошкоджено автомобілі. Є некритичні пошкодження парапетів та вирвані двері в кількох будинках на технічних поверхах. Пошкоджені дорожні знаки, вивіски та рекламні щити. Головне – жертв немає. На місця лиха виїжджали рятувальники та намагались ліквідувати наслідки негоди. Підрозділ ДСНС протягом усієї ночі залучалися до розкрижування дерев, які заважали руху автотранспорту, до відкачки води з приватних домоволодінь. Також у ДСНС повідомили про аналогічну ситуацію і на Житомирщині. В 5 районах були частково пошкоджені дахи 41 житлового будинку, повалені 52 дерева. А на Львівщині потужний вітер практично повністю зруйнував будівлю Вишнянського коледжу Львівського національного аграрного університету. Там частково зруйнована стіна, зірвано дах та пошкоджено інші приміщення. На Івано-Франківщині ситуація дещо інша, але не менш катастрофічна. Злива підтопила деякі житлові будинки. У місті Долина рятувальникам навіть довелось евакуйовувати жінок із дітьми. Заручниками жахливої погоди стали і десятки туристів на узбережжі Азовського моря у місті Приморськ та на косі Обіточна. Вони не могли звідти вибратися. Через різку зміну напрямку вітру почався шторм, а результат – підняття рівня води та вимоїни. Відтак більше 80 людей опинились у пастці. Бійці ДСНС за допомогою трусів і спецавтомобіля витягнули із району підтоплення до твердого покриття 11 легкових автомобілів та вивезли 46 людей, з них 9 дітей. Внаслідок події ніхто не постраждав. В цей час на косі Обіточина на тракторі витягнули 25 автомобілів та вивезли 40 людей. У шоці від потужних шквалів, злив та аномальних блискавок тернополяни. Навіть публікували відповідні відео у своїх соцмережах. Синоптики кажуть, такі природні явища через циклон. В останній раз такий випадок, такий циклон із траєкторією із сходу на захід був влітку в червні 2014 року. І перед цим – 2011 році. За даними Укргідрометцентру, така негода протримається ще кілька днів. Найближчим часом потерпати від сильних дощів та граду будуть Прикарпаття та Закарпаття. Подібна ситуація очікує південь країни та місцями північ і схід.